Другий десантно-штурмовий батальйон 95-ї окремої десантно-штурмової бригади збирає на дрон «Хевішот». Цей безпілотник допоможе ефективно виконувати бойові завдання і нищити позиції ворога. Ціль – 3 мільйони гривень. Вже накопичено 2 мільйони 241 тисячу гривень, залишилося 59 тисяч. Тому закликаю дотиснути і закрити цей збір, важливий збір. Для того, щоб підтримати бійців, можна діяти двома способами. Або просканувати QR-код на екрані, який виведе вас на саму банку, де можна задонатити, або ж надіслати гроші на картку. Номер також на екрані. Сергій Поємчук, майор, заступник командира 2-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади з нами на зв'язку. Слава Україні! Раді вас бачити. Героям слава! Бажаю здоров'я, студія! Бажаю здоров'я, дорогі українці! Про збір ми детально поговоримо, пане Сергію, але давайте ми почнемо з оперативної ситуації. На вашому напрямку, як ви оцінюєте ситуацію на даний момент? Якою вона є? Щодо оперативної обстановки, то можна сказати надскладна, проте залишається контрольованою. Щодо атак ворожих, якими силами атакують росіяни, яку тактику застосовують в своїх штурмових діях на тому відтинку, де ви зараз перебуваєте? У ворога тактика залишається стандартною, можна, скажімо так, сказати. Тобто це м'ясні штурми, які вони започаткували ще давно. Тобто стерти, знищити, що з'являється у них на шляху. Якщо не виходить стрілковою зброєю, тобто продовжується артилерія, продовжуються фаби, каби, ну і все таке інше. М'ясні штурми – це піші штурми, чи, як на інших напрямках, пересідають на квадроцикли, можливо, мотоцикли, на якусь мототехніку, велосипеди? Ну, в нашому напрямку місцевість не зовсім дозволяє, скажімо так, використовувати щось такого плану, хоча деякі випадки бувають, ну, якби використовує противник, ворог наш, тобто намагається пристосуватися до місцевості, щось взяти нове, застосувати. Проте ми ще на підходах, на його підступах намагаємося та знищуємо. Наші мужні воїни не допускають, щоб ворог пересік саме нашу лінію оборони. От. Я так розумію, що для того, щоб ще на підходах нищити ворога, допомагатимуть вам дрони «Хевішот», на які зараз ми збираємо. Нагадаю, збір відкрито, є QR-код банки, власне, номер картки, на яку можна задонатити. Сума загалом 3 мільйони гривень, але враховуючи те, що 2 мільйони 241 тисяча гривень вже є на картці, залишилося 759 тисяч зараз зібрати. І сподіваюся, що частково, хоча б за час нашої розмови, ми це зможемо зробити усі разом. 20 тисяч вже залетіло на картку. Щодо цих «Хевішот», дрони доволі потужні, підіймають, наскільки я знаю, до 40 кілограмів бомбового завантаження. А що такою потужністю можна знищити? Отже, дивіться, в залежності, яка буде перед нами ціль стояти, ну, ми будемо бачити. Тобто такою вагою, саме, ну, боєприпаси, не будемо уточнювати, які саме, але можна вразити як фортифікаційні загородження, споруди, тобто легкоброньовану техніку, тобто скупчення ворога саме на якійсь ділянці, от, що допоможе нам геть далеко за далеко до нашої лінії оборони знищити, тобто на його ще далеких підходах. А ви вже мали справу із «Хевішот»? Зараз ми збираємо до цього. Ви вже працювали із цими апаратами? Як вони проявили себе в боях, як зарекомендували? Чи дійсно вони практично невразливі, як в технічних характеристиках сказано, невразливі для засобів радіоелектронної боротьби?
Наскільки мені відомо, приходилося саме мати справу з такою пташкою, скажімо так. От вона дійсно, ну як і відомо мені з інших джерел, тобто наші спецпризначенці її дуже добре і ефективно застосовують саме і вже ну доволі так скажемо давно. І цей ударний ВПЛА саме дійсно він обходить дуже добре реп противника, що дозволяє йому, якщо навіть там противник застосував реп, тобто наша пташка, ну скажімо так, наша пташка досягнула цілей, виконала поставлене завдання та повернулася вже назад на, скажімо так, на своє місце. Ціна, на перший погляд, ну, власне, вартість, та, вона кусюча, але цілком підйомна, наскільки я знаю, для українців, тому що це не перший, не останній зараз збір, який оголошується не тільки в марафоні «Єдині новини». Зараз хочу подякувати усім, хто долучається. В даний момент можна сфотографувати QR-код, номер картки і зробити це в будь-який зручний для вас спосіб і час, не тільки під час нашої розмови. Хотілося б, звісно, за 10 хвилин, які є у нас на розмову, закривати повністю збори для того, щоб можна було виконувати вам бойові задачі, для того, щоб можна було зупиняти ворога на підступах, як ви кажете. Ось ці дрони, Heavy Shot, чи можуть вони замінити артилерію? Як, до речі, співпрацюєте з іншими підрозділами? Ну, отже, дивіться, якщо порівнювати там, скажем, щоб замінити артилерію, наприклад, чи там співвідношення, це доволі не буде правильно звучати навіть, тому що артилерія, вона саме призначена для відповідних, як то кажуть, цілей, для відповідних задач. От, тому якби замінити не зможе, якщо навіть буде дуже багато таких пташок. Хоча в подальшому, можливо, деякі, скажімо так, погляди зміняться, але як війна показує, що артилерія це, ну, артилерія, як то кажуть, як і про, як говорять боги війни. Тому дійсно важко сказати, щоб про заміну там і так далі. Пане Сергію, а от для розуміння, да, чим на даний момент оперує ворог, які дрони використовує, що ви можете сказати про їхню якість або кількість? Ну, хоча б, наприклад, на тому відтинку, де ви зараз перебуваєте і що бачите у повітрі? Ну, хочу сказати, перше, це ніколи не можна недооцінювати противника. Я не скажу, що у них немає якості, але у них переважає просто кількість. Які саме використовуються, ну, тут теж важко сказати, тому що вони в основному, як кажуть, використовують із паперу та палок, як кажу, ну, так скажемо, в лапках. От. Тому у них багато є модифікацій, багато є власних розробок, скажімо так, ну, тобто, ну, от ви говорите, що із паперу і палок вони роблять, тобто, вочевидь, на колінках, і, напевно, вони це роблять прямо там, на своїх позиціях. Наскільки от такі дрони непомітні, якщо там в них, можливо, немає металу, та, наскільки вони непомітні для наших засобів радіоелектронної боротьби? Ну, отже, дивіться, час не стоїть на місці, там же є різні плати, різні антени, як кажуть, які видають сигнали і тому подібне. Якщо навіть там не буде металу, ну, тобто це я не прям так і сказав там з паперу і палок, це не означає, що прямо вже так і дословно. От. Але навіть якщо не буде паперу, все рівно, я ж кажу, там є антени, є різні плати, є різні сигнали, які видає, саме там буде видавати якісь БПЛА. Тому зафіксувати це не є проблема. Проблема, ну, скажімо так, завжди проблема його знищити. Тому що це маленька така непомітна, скажімо так, металева чи не металева пташка в небі, яку треба
тією чи іншою зброєю її або посадити, або знищити ще в повітрі, щоб вона не досягнула цілі, на яку вона йде. Ну, способи, якими росіяни намагаються знищити в повітрі наші дрони, вони недалеко відійшли від способів, коли людство було на своїй зорі, та і палками намагалися там забити мамонта, те саме роблять і росіяни. Останнім часом постійно в ефірах військові говорять про потребу в засобах РЕБ. Давайте про наш захист поговоримо трішечки. Як у вас з цим? Ну, як вам сказати, РЕБ – це теж доволі така корисна річ і дуже необхідна, і дуже потрібна. Тому що час не стоїть на місці, війна не стоїть на місці, змінюються технології, а вони дуже стрімко змінюються саме під час війни. Тому з кожним часом, з кожною, там, скажімо, хвилиною, секундою доводиться стикатись з тим, що щось потрібно нове, щось потрібно удосконалювати, щось потрібно змінювати. Хочу подякувати усім українцям, глядачам марафону «Єдині новини», які долучилися до збору на дрони «Heavy Shot». 95 тисяч, майже 100 за 10 хвилин розмови із вами. Пане Сергію, хочу подякувати вам за захист, вашим побратимам, посестрам. Сподіваюся, цей збір буде закрито і навіть після нашої розмови будуть залітати кошти на банку. QR-код є на екрані, номер картки є. Сподіваюся, що українці переписали або сфотографували цю картку. Сергій Поємчук, майор, заступник командира 2-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади, був з нами на зв'язку.